Настає вечір, я вмикаю абажур, і на цей вогник до мене приходять різні особистості цікаві. Я, автор-ведуча Наталія Паляниця, вітаю телеглядачів і вітаю радіослухачів. Знаєте, колись я почула таку фразу, що в мистецтві він ішов по стопах великих і тому не залишив власних слідів. Моя сьогоднішня гостя – молода художниця, яка вже залишає в сучасному мистецтві свої власні сліди. Вона має свою нішу в українському арт-просторі. Її взагалі творчість про кохання. От у всіх її проявах. А її образи, вони виникають з такого інтимно-чуттєвого сприйняття власне себе і світу. Як її звати? Це Ніна Мурашкіна. Вона, до речі, в Хмельницькому в арт-галереї «Масло» відкрила свій новий проєкт, який має назву «Лісістрата». Ми будемо сьогодні про нього говорити, але давайте спершу познайомимося. Ніна Мурашкіна – художниця. Народилась 1985 року в Донецьку. У 2005 році закінчила Донецьке художнє училище за спеціальністю графічний дизайн. У 2009 році – Харківську академію дизайну та мистецтв «Монументальний живопис. Майстерня» Віктора Гонтарєва. У 2011 році – Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури за спеціальністю художник-постановник театру і кіно. У 2012 році виграла грант у Польщі і реалізувала живописний проект під назвою «Блакитні очі» в стінах Харківської художньої академії імені Яна Матейки. З 2009-го – член молодіжного об'єднання Національної спілки художників України. Учасниця численних всеукраїнських та міжнародних персональних виставок. Її роботи знаходяться в приватних колекціях України та Європи. Живе і працює у Києві, Україна, та Барселоні, Іспанія. Ніна, добрий вечір. Добрий вечір, Наталю. Рада бачити вас у Хмельницькому. Навзаєм, мені теж дуже приємно. Знаєте, у мене не кожного дня приходять до мене жінка в капелюшку з вуаллю, в рукавичках, в корсеті. Ніна, це образ чи це ви? Я гадаю, і те, і інше. Я без цього просто не існую. Тобто такий стиль ви для себе знайшли на якомусь етапі вашої творчості чи вашого життя? І життя, і творчество. І життя, і творчості. Робота, професія, кар'єра мають вплив на формування особистості будь-якої професії. У шахтарів це підведені чорним очі. І в дитинстві я гадала, що це такий грим. Але згодом я зрозуміла, що вони просто до кінця не можуть це змити. І навколо очей залишається такий драматичний мейкап. В моєму випадку це корсети та капелюшки, тому що це відданість епосі минулого століття. І я себе почуваю у цьому органічно. Органічно. Комфортно. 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 21 століття все ж таки зі своєю епохою, урбан, стайл, це все не моє. До мене притягується щось з минулого. Є в образі загадковість. Щось ми приховуємо під тою вуалькою, чомусь ми там очі ховаємо. Знаєте, ви заговорили про шахтарів, ви ж родом з Донецька. Да. І не дарма просто виник цей образ. Я думала про це поговорити трохи пізніше в нашій розмові. Але якщо ви вже зачепили цей момент, то я би хотіла, перш ніж ми перейдемо до виставки «Лісістрата», запитати вас таку річ. Бо, власне, ми ж дівчатка, ми в дитинстві всі любили в щось там наряджатися, там вдягати якісь пацьорки мамині, там каблучки на руки, і щось собі уявляти, щось ми собі уявляли. Перше, що ви собі уявляли в дитинстві, кого ви в собі зображали, а друге, чи пам'ятаєте ви щось таке з маминої скриньки особливе? Так, звичайно. Але це були 90-ті, і тоді по телевізору показували Наполеон зі своїми коханками. І ось однієї ночі я підглянула, що так буває. Будуарно, з мереживом, так дивно. І мене це приваблювало. Образ бажаної музи Наполеона мене вразив. Тієї будуарної кімнати, в ті роки. Так, у ті роки. І досі ця атмосфера має місце у моїй творчості, образі, манері поведінки. Ваші картини, вони дуже пристрасні. Так. А якщо брати, знову ж таки, відповіді я не почула, от з маминої цієї скриньки, де зберігалися різні там каралі, що пам'ятаєте найбільше, яка прикраса мамина, от досі в пам'яті є?
Всі мамині украшення. Усі мамині прикраси та одяг я поцупила. Вони були розфарбовані, порізані та перекроєні на мій смак. Ще тоді, коли мені було десь так років зо 5. Певне було саме так. Я наносила якісь малюнки гуашю та тушю на її шовкові блузи. І, звичайно ж, це все було жахливо, трагічно. Трагічно. А як мама реагувала? А мама, вона делікатна і умна жінка. Мама, вона делікатна, розумна жінка. Вона намагалась не сваритись. Вона розуміла, що моє захоплення фешн-модою буде мати якесь продовження. І тому мама підтримувала моє захоплення малюванням. У 5 років мене віддали в образотворчу студію. В Донецьку, так? Родителі так, батьки захоплювались спортом, великим тенісом, бігом. Вони обоє кремезні, сильні люди, гарні. І вони мріяли, що я буду спортсменкою. Але у мене погана реакція. І коли летить м'яч, і я на нього дивлюсь, я навіть руки не встигаю підняти. Він падає прямо, може, навіть на голову. Після таких травм я зрозуміла, що мені потрібно щось задумливе, спокійне, інтервентне, внутрішнє. І я попросилась у студію. Тобто створення якогось свого світу, я так зрозуміла. Тобто оточення, воно трохи все ж таки агресивно для вас. Так, для мене тяжко. Так, мені важко стрибати в агресивну реальність. Якби це не звучало по-дитячому, але це так. І у моєму внутрішньому світі є своя сила, є свої власні закони, у ньому є свобода. Це дуже буржуазне заняття, мистецтво. Потрібно бути сміливим, без остраху, сильним і нести свою місію. Ось моя місія – нагадувати жінкам, чоловікам, усім, що таке кохання, що таке пристрасть. Що таке справжні почуття, і про це пам'ятати, не забувати і нести цей світ. Ми зараз трохи більше про це поговоримо. У мене сьогодні під абажуром Ніна Мурашкіна, художниця, смілива і пристрасна. Вона провокує своєю творчістю, і ми зараз будемо дізнаватися більше. Лісі Страта – новий проєкт, який відкрився в арт-галереї «Масло». Про що? Чому? От та героїня, яка ще народилася, та там скільки, 5 століть та до нашої ери, вона досі цікавить і режисерів, і художників. І чим вона зацікавила вас? Лісі Страта привернула мою увагу своєю сміливістю. Організувати сексуальний страйк, зупинити війну – це неймовірно круто. Це потужна ідея. Це потужна соціальна ідея. Потужна внутрішня ідея – змінити відносини. І сексуальний страйк має місце бути. Мені здається, в кожній. Ну, ми можемо, в принципі, для тих, хто не знайомий з комедією, там можемо в декількох словах буквально сказати, що це героїня, яка вирішила зупинити війну таким чином, щоб підбурити жінок, щоб вони відмовляли чоловікам в інтимній близькості. Та? І, власне, от цим вона вас і зацікавила. Да. Так, no sex until there is a peace. Не буде сексу до заключення миру. Війна між Спартою та Афінами у Греції. Грецька культура мене манить своєю тілесністю, первозданністю. І я не одна така. Багатьох художників вона надихає. Грецькі міфи з їх вакханаліями. Тому у моїй творчості всюди присутні ці образи. Сама по собі Лісі Страта є одним із таких моїх внутрішніх альтер-его. Чи могли би ви, гіпотетично, та, зробити те саме, що і вона? В мистецтві я це роблю. В мистецтві, де є поле для моєї свободи, я це роблю. Як ви гадаєте, якою, можете вже власне про це говорити, якою буде реакція на цей новий проєкт? Для кого він адресований, та? От про це. Проєкт адресований думаючим зрителям. Проєкт адресовано глядачеві, який мислить. Людина, яка мислить, жива людина. Вона може бути у дорослому віці. Оцінювати ситуацію з якимось бекграундом, з освітою, аби не плутати архетипи і розуміти, що є що.
Доросла, мисляча людина з критичним мисленням. І звичайний глядач – той, котрий поза мистецтвом. Жодного разу нічого не бачив, також може зануритись. Гадаю, що це цікаво. Я маю амбіції, що це цікаво. Я сподіваюся, що це зачепить. Так і відбувається. Протягом 10 років я працюю з темою еротизму, з темою кохання, з темою сексу. Людей це чіпляє. І не тому, що це провокація, а тому, що це є в житті кожної людини. Рано чи пізно ці питання постають перед тобою. Ти сталкуєшся з цими питаннями? В ваших полотнах багато гумору, багато іронії, та? Сарказму навіть. Звідки ви витягуєте цих персонажів? Та? І що гумор для вас? Ви таким чином ховаєте цю таку еротичну тему, та? Чи підсилюєте навпаки? Здесь є тонка грань еротики і юмора. Тут є тонка межа між еротикою та гумором. У творах Миколи Гоголя, до прикладу, присутні ці дві якості. Ще в дитинстві, в юності та і зараз вони справили на мене сильне враження. Геніальний письменник. А як він пише про жіночу ніжку, що з'явилась з карети? Це пік задоволення. А потім песик, який пробігав поруч з дикою усмішкою, сміється. Адже песик не може сміятися. Він оскалився чи загавкав, а в нього він сміється. І у цьому є образ. І це водночас і смішно, і еротично. Ось так, мабуть, мою еротичність та гротеск можна поставити в паралель з Миколою Гоголем. Для мене це було б компліментарно. Часто так буває на картинах, ну ті, які вже встигла побачити, та що не в усіх у вас персонажів є очі, або часом вони з'являються десь в тих місцях, в яких ми і не очікуємо. Та? Що це? Глаза – це символ, образ душі. Очі – це символ, образ душі. Ти можеш бути маленькою дівчинкою, дорослою жінкою, ти можеш зістаритись, набути досвіду, але твої очі залишаються незмінними. В моїй творчості вони часом переміщуються на плечі, поза межі голови. Це означає те, що я хочу заакцентувати увагу на тому, чим саме зараз відчуває персонаж. До прикладу, якщо на обличчі немає очей, це означає, що краще цього не бачити. Краще не дивитися на те, що відбувається навкруги. Краще дивитись всередину себе. Лучше смотреть внутрь. А як ви сприймаєте життя? Як якусь гру, в якому багато гумору? Чи навпаки щось трагічне? Юмор допомагає. Гумор допомагає. В житті багато страшних речей. Агресії. Гумор допомагає жити. Ніна Мурашкіна, художниця під абажуром. Ми говоримо про такі цікаві, можливо, дещо сміливі речі сьогодні ввечері, але це вечір, і ми можемо собі дозволити, правда ж? Абсолютно. Я би хотіла ще поговорити про ваш артбук, який ви створили, Ніночка. Там також дуже цікавий вид мистецтва. Та? Це такі романи, роман такий в картинках. Чому захотілося його зробити? Адже, мені здається, ваші картини вже багато про що говорять. Але ви хотіли ще виокремити це саме от в такий жанр. Да, ілюстрація мені близька з дитинства. Так, ілюстрація близька мені з дитинства. Я ілюструвала дитячі книжки, дорослі. І закохана в книги, в культуру тримання в руках чудових антикварних книг, сучасних. Тому я завжди мала бажання це зробити. Ця книга, роман в картинках «Ніночка», це така кульмінація мого дорослішання як художника, особистості. Цей артбук в галереї «Масло» можна подивитися, поперегортати, почитати ці хвилюючі душу історії з мого дитинства, юності, дорослого життя. А він також є на виставці, да. Можна буде та, подивитися його, власне, що це таке, що це. Це як інтимний щоденник на стрічці. Ви його розв'язуєте і потрапляєте кудись. А чому Ніночка? Ніночка – це і моє ім'я. Це і фільм з Гретою Гарбо в головній ролі. Мені близька естетика нуар-кіно. Це чорно-біле кіно.
Комедія, де Грета Гарбо вперше за усю свою історію посміхається, сміється. І це цікаво. Така залізна кралечка дарує посмішку. У цьому є незахищеність. Я також демонструю незахищеність у цій книзі. Я демонструю також незахищеність в цій книжці. Коли дивишся на ваші роботи, то бачиш таке поєднання речей і якогось високого мистецтва, і в той же час наївності якоїсь певної. Да? І бачиш однозначно те занурення в мистецтво етнічне. Да? Звідки воно? От звідки цей потяг саме до такого? Мені приємно, що це считывается. Мені приємно, що це читається. Мені приємно, що все ж таки за плечима є класична освіта. Українська і трохи польська. В процесі навчання я багато копіювала італійський ренесанс. Джотто, Мазаччо. Усі ці художники раннього ренесансу вплинули на мою творчість. І, звичайно, на території України неможливо не надихатися творчістю Марії Приймаченко. А потім мій темперамент достатньо пристрасний. Хоча я буваю у спілкуванні стриманою. Усе це переплилося. Вийшов такий мікс фольклору, високої естетики італійського ренесансу та такої гарної монументальної української школи живопису, заснованої на принципах бойчукістів, розстріляного відродження, якому я навчалась у Харкові, на монументальному живопису у чудового педагога Віктора Гонтарєва. У прекрасного педагога Віктора Гонтарєва. Угу. І оці етнічні мотиви, мені здається, також це десь теж від нього. Да, да. Так. Він був великим знавцем фольклору і харизматичною особистістю, від якого неможливо було не отримати джерело наснаги та пульсації від народного мистецтва. Звичайно, я хотіла би ще поговорити про взаємостосунки чоловіка і жінки, тому що усе ваше мистецтво, власне, на це направлено абсолютно. Так? Перше, ви більше любите, коли вас підкорюють, чи бути підкореною взагалі. Друге, порівняльний ви такий момент, бо ви зараз живете в Іспанії, в більшості ваш чоловік скульптор іспанець. Знову ж таки, порівняння в цих взаємостосунків, як ви познайомились, ми ще поговоримо, про порівняння взаємостосунків і якась така стала фундація, знову ж таки, в Іспанії і в Україні. Оце. Отношення між чоловіком і жінкою. Відносини між чоловіком та жінкою старі як світ. Але коли ти закохуєшся, це відбувається якось по-новому. Свіжі почуття, повністю оновлюєш душу і тіло. Зі мною нарешті це сталося. У дорослому віці, у розумному віці я змогла це приборкати. Це ви про чоловіка? Так. Тому що закоханість не завжди народжує гарні плоди. Коли вона невчасна, коли ти ще в якомусь пубертатному періоді. Я запитала про порівняння стосунків між чоловіком і жінкою, та, як це відбувається в Іспанії і як це відбувається тут. Тут і гендерна рівність, феміністичні мотиви різні. В нашому союзі ми претендуємо на рівноправ'я. У нашому союзі ми претендуємо на рівність. Часто буває зіткнення ментальностей, різне виховання, знову ж таки. В Україні зберігається патріархальне виховання дівчаток. Коли тебе виховують як принцесу, яка очікує свого принца або якогось монстра, який прийде, захопить тебе або не захопить, кудись відвезе. Увезе. На коня кине. Знову ж таки кінь, так, обов'язково. І ти сидиш і чекаєш, коли ж це станеться. В Іспанії це все не так. Там виховують і дівчаток, і хлопчиків однаково. Вони нічого не чекають. Якщо вони закохались, один одному підходять, то вони разом ростуть, розвиваються, заробляють і насолоджуються життям. Значно повільніше відбувається насолода, смачніше. Сієста – 3 години. Наприклад, обідня перерва, у нас вона максимум годину, півгодини від сили. А там ти сидиш, дивишся на сонце і їси щось смачненьке. Розумієш, що це і є справжнє життя. Романтична натура наша Ніна Мурашкіна. Звісно, так.
Це програма «Під абажуром». Наталка Паляниця в студії. Я розмовляю з Ніною Мурашкіною, художницею, яка живе на дві країни – Україна і Іспанія. І ми продовжуємо розмову. Ще я хочу про чоловіка запитати, тому що, в принципі, ваш союз триває скільки років? Третій рік пішов. Він у вас скульптор, достатньо теж відомий, теж творча особистість. Я вже не буду запитувати, як ви поєднуєте свої творчі початки взагалі в родині, тому що це дійсно у кожного буває по-різному. Я запитаю, чи ви є для нього музою і на якому етапі ви стали для нього музою? Він дуже духовна людина. Він хотів піти у монастир, але несподівано зустрів мене, і його життя перевернулося, як і моє, власне. Ми зустрілись на професійному івенті, міжнародному симпозіумі художників. Він створював скульптуру в Іспанії? В Росії, у місті Пенза, де зібралися художники з 30 країн. Ми там познайомились. Спалахнув бурхливий роман. Це сталося 4 роки тому. Потім була невеличка перерва. І ось вже 3 роки ми разом. Ви є музею для нього? Так, і він є натхненником для мене. Він створює скульптури, я позую. Це дуже складно. Є скульптури, ваші скульптури? Так. З'ясувалося, що позувати – це дуже складно, значно важче, ніж створювати. А чому складність? Фізична складність? Для мене складно бути пасивним об'єктом. Для мене складно бути пасивним об'єктом. Все ж таки робота. Є така професія – демонстратор пластичних поз. Саме так вона записана у трудових книжках натурників в художній академії. Це важко, але ми робимо колаборації. Це так звані богині, зсередини вони відкриваються. Open Door Sculpture. І всередині я створюю гротескні вівтарні композиції. За 2 роки ми зробили 2 скульптури. Перша – богиня, всередині якої Едем. А в другій – коли змій – усіх спокушає, і вони мають піти. Соблазняє всіх, і вони повинні йти. Тобто тема продовжується. Звичайно. Тема кохання, як я кажу, в усіх її проявах, вона продовжується і вже в спільному спільній творчості. Як звати чоловіка? Хав'єр Ескала. Ми продовжуємо також з вами розмову. Чи встигли ви щось подивитись у Хмельницькому, чи взагалі у нас вперше, чи не вперше? Я в місті вперше. Так, я в місті вперше. Поки що нічого не встигла подивитися. Дуже сподіваюся побачити художній музей. Цікаво. Так, у нас цікавий художній музей, у нас цікавий музей фотомистецтва. Обов'язково завітайте. Що би вам хотілося в подальшому? Ви так і будете десь сидіти? Вибачте за, можливо, трошечки таке слово, на цій темі, тому що вона вас гріє, тому що ви знаєте, як про це говорити, ви знаєте, як передати ту пристрасть, емоції. Я вже не кажу про червону фарбу, яка просто є завжди з вами. Чи ви плануєте спробувати себе щось в якихось інших напрямках, інших жанрах? Зараз моя творчість розвивається під впливом мого чоловіка. Я переходжу в об'єм. Це інсталяція, скульптура, силуети, на які мене частково надихнула українська ветенанка. Знаю, дуже чудово. І вони у мене зараз перетворюються. І вони у мене зараз перетворюються в об'єкти. Я планую це розвивати. Забігаючи наперед, скажу, що наступний проєкт буде стриманим. Навіть без тіл та еротичного змісту. А як же ж ви без цього зможете? Справа в тому, що країна, в якій я буду презентувати проєкт, передбачає обмеження. Це Дубай, країна ісламу. Там заборонено тіло. Для мене це виклик. Ні, чесно кажучи, я теж не уявляю Ніну Мурашкіну з її картинами і в мусульманській країні. Тут я не знаю. Так, це виклик для мене. Побачимо, як я буду з цим справлятися. Ніна, дуже вам дякую за зустріч під абажуром. Мені було з вами комфортно. Я переконалася в тому, що дійсно ви смілива. Ви пристрасна, і ви знаєте, що ви робите в мистецтві, і ви знаєте, для чого ви це робите. Тобто у вас є певна місія, яку ви виконуєте. Велике дякую. Дякую також нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром» і радіослухачам. З вами була Наталя Поляниця. Обов'язково побачимось, почуємось. Настане вечір, я вимкну абажур і буду чекати в гості цікаву особистість. До побачення.